Телеканал КРТ представляє. Віталій Кличко, він сильно напрягся. Хочу сказати, він напрягся, тому що зрештою він отримав справжнього конкурента, суперника на посаду мера Києва. Це йдеться мова про Миколая Тищенка, який всіх нас поздравляв з аварією на Чорнобильській атомній станції. Він так і казав, це праздник. От, ви, пожалуйста, всі пам'ятаєте, що праздник, от аварія на Чорнобильській атомній станції. Я собі боюся уявити і хочу запитати його, як він може якось по-інакшому, якось святкує Холокост або початок Другої світової війни. 26-го буде праздник, дуже великий, дуже важливий праздник. Це трагедія, Чорнобильська катастрофа. І напомнити всім вам о том, що не забудьте поздравить. Як ти ставишся до таких свят? І до таких людей? Ну, давай сразу не будем дезинформировать людей в плане того, что это трагедия. Ну, потому что, не знаю, есть люди, которые доверяют Николаю Тищенко и прислушиваются к его мнению. Так вот, простите, если я их сейчас разочарую, но авария на Чернобыльской атомной электростанции, которая случилась 34 года тому назад, 34 года и один день, потому что это было вчера, это ужасная трагедия, и всем нам об этом надо помнить и никогда снова не повторить. Но вот с такими людьми у руля возникает вот сомнение по этому поводу и страх. Потому что если люди что-то говорят в публичной плоскости, при этом они абсолютно не отдают себе отчет, либо у них как бы слова с мыслями немножко не вяжутся в голове, но они их тем не менее выдают, возникает очень большой вопрос касательно будущего нашего с вами и нашей страны в принципе. Ну, в первую очередь... Очень плохо я к этому отношусь, ну, однозначно, потому что надо... Как говорил Николай, если учитывать его прошлое, как бы за базаром надо следить. Ну, як ти взагалі ставишся до того, що ідея така вітає десь у повітрі, щоб він хоче безпосередньо прийняти участь в тому, щоб поборотися за посаду мера Києва? От я просто хотів би собі уявити, як би відбувалося це, ну, наприклад, дебати якісь між паном Віталієм Кличко, який би захищав свій пояс, свій титул мера, от, і Микола Тищенка. Я, до речі, от ніяк не можу забути Віталію Кличко цей міст Шулявський, по якому я мав нагоду проїхатися 3 рази і оцінити його якість, тому що, знов нагадую всім нашим телеглядачам, що коштував міст 1 мільярд гривень, тобто 1 000 000 000 гривень, і 1 метр обійшовся 6 500 000 гривень. Здатен буде Миколай Тищенка на приблизно такі ж самі серйозні ремонтні роботи в нашому місті? Ні, я думаю, Тищенка намного способен. Київ – це взагалі, в принципі, дуже лакоме місто, особливо для людей, у яких є в друзьях застройщики і, ну, там, крупні бізнесмени, які можуть собі дозволити там різні інфраструктурні проекти і об'єкти в Києві за бюджетні гроші і мати бажання їх освоїти. Поэтому треба дуже пристально слідити за руками, тому що Тищенко, ну, там, той же Кличко – це люди, за которыми стоят еще другие люди дополнительно, которые будут как раз заниматься более серьезными делами, пока мы все с вами будем обсуждать, ах, какую глупость ляпнул Тищенко, или как в очередной раз готовится к земле господин Кличко. Поэтому здесь пристально надо и внимательно очень следить за тем, а с кем они дружат на самом деле, и кто за них будет решать политическую повестку города Киева, и самое главное, землю под застройку.